Вечірні новини Криму, студії Єлизавета Цереграцька. Мої вітання. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Обшуки в учасників спільноти свідків Єгови в окупованому Севастополі. Листи школярів військовополоненому моряку Олегу Мельничуку. Фестиваль східної культури в Києві. Здоров'я Олега Сенцова відновилося після голодування. Про це новинам Криму розповів його адвокат Дмитро Дінзе. Сьогодні він відвідав кримчанина в колонії російського Лабытнанги. За словами захисника, наразі самопочуття українця нормальне. У вільний час Олег працює над новим фільмом. Незабаром також має бути опублікований його новий роман і збірка оповідань. Весь в роботі і, відповідно, тільки займається написанням, так скажем, сценариев, фильмов, романов, рассказов и контролирует вопросы, связанные с организацией публикаций и организацией съемок фильма. Ему ни с кем не дают общаться из родственников по телефону. Он, собственно говоря, права-то в этом направлении не качает, не портит отношения с руководством колонии. В основном идет переписка письмами. Режисера Олега Сенцова затримали в Криму в травні 2014-го і звинуватили в підготовці терактів. У серпні 2015-го російський суд засудив його до 20 років позбавлення волі. Сенцова отримують в колонії міста Лабытнанги Тюменської області. Минулого року кримчанин оголосив голодування, яке тривало 145 днів. Він вимагав звільнення всіх затриманих українських політв'язнів. Відпустили додому під підписку про невиїзд раніше затриманого жителя Севастополя, підозрюваного в організації місцевої громади свідків Єгови. Про це повідомляють Крим Реалії з посиланням на представника Українського центру свідків Єгови Івана Рігера. Всього напередодні було 9 обшуків у членів організації. Окупаційне ФСБ Криму затримали Віктора Сташевського. Вчора йому інкримінують створення екстремістської організації. Про це повідомляло окупаційне агентство «Кримінформ». Сташевський проводив збори свідків Єгови. Під час обшуку окупаційні силовики вилучили понад 70 книг, 250 звітів про збір пожертв та служіння проповідей, брошури свідків Єгови, лекції релігійного змісту, інструкції про заходи конспірації і по спілкуванню з правоохоронними органами, а також телефони, ноутбуки, електронні носії. Обшуки були і у членів громади. Нагадаю, у 2017 році Верховний суд Росії визнав релігійну організацію «Управлінський центр свідків Єгови» в Росії екстремістською та заборонив її діяльність. Після окупації Криму Росією заборона організації поширилася на півострові. На материковій Україні організація «Свідки Єгови» не заборонена. Свідки звинувачення не з'явилися на судове засідання у справі кримчанина, обвинуваченого у відмові доносити на свого родича. Адвокат Еміль Курбидінов розповів новинам Криму подробиці сьогоднішнього засідання. В это заседание должны были явиться несколько свидетелей обвинения, трое из которых являлись понятыми при обыске, при изъятии телефонов и так далее. Но в заседание пришла только, скажем так, теща Усмана, которая ничего изобличающего Усмана не подтвердила, сказала, что знает о том, что ее сын уехал в Турцию, никаких там участий в боевых действиях и организациях она не знает и так далее. И суд объявил перерыв до 12 июня в связи с тем, чтобы объявить уже привод не явившимся в который раз свидетелем обвинения этим понятым. Нагадаю, у квітні в анексованому Криму відбулося перше судове засідання у вигаданій справі про недонос. За версією окупаційного слідства, кримчанин відмовився доносити на брата своєї дружини, який нібито виїхав на війну в Сирію воювати проти російських збройних сил. Дві людини загинули у ДТП на Євпаторійському шосе у Сімферополі напередодні. Про це повідомляє прес-служба окупаційного МВС Криму. На цих кадрах момент зіткнення легкового автомобіля ВАЗ та тролейбуса. Перевищивши швидкість, водій автомобіля змістився на крайню праву смугу. У результаті він та пасажир на передньому сидінні загинули. Ще два пасажири ВАЗа постраждали, їх доставили до лікарні. Півроку учні Смілянської школи номер 7 в Черкаській області листуються з військовополоненим моряком Олегом Мельничуком. Написали півсотні листів. Попередньо їх перекладають російською. Такі вимоги російського законодавства для отримання їх в СІЗО Московського Лефортово. Там 192-й день отримують Мельничука та інших українських військовополонених моряків.
бажаю, щоб ти поскоріше повернувся додому. Я писала, що нехай він бажала йому, щоб його поскоріше визволили і щоб вони усі вертались до своїх сімей. На початку грудня у нас виникла ідея написати з нагоди привітати з новорічними святами і підтримати, тому що йому ж там, він там же ж несправедливо знаходиться разом із цими моряками. Відповідь військовополоненого моряка школярі отримали у квітні. Здравствуйте, второй В клас. Спасибо за вашу поддержку, спасибо за письмо. Надеюсь, скоро вернусь домой и обязательно зайду к вам в школу и к вам в класс. Передавайте привет всей школе, спасибо за поддержку. С уважением, командир Яни Капу, Мельничук Олег Михайлович. В шкільному музеї історії Збройних сил України зробили експозицію, присвячену Олегу. В цьому вчителям допомагав батько моряка. На цих фотографіях тут Олег зображений, як він закінчував школу в 7-му Смілянську. Потім у нього почалася служба. Служба, де він тільки вступив на службу, це він з рідним братом своїм. Потім він був на Придністров'ї. Після Придністров'я він поступив на штурмана корабля. Після закінчення навчання він був призначений командиром буксиру Яни Капу. Михайло розповів, як вони спілкуються з сином. Напряму листи ми не можемо ні написати, ні отримати. Російське ФСБ, воно наші листи, його і наші, забирає і не відправляє, і не віддає. Ми спілкуємося тільки через адвоката і консула з Олегом. Передаємо йому, пишемо листи, він їм може або зачитати, або показати, але передати він не може. Таке наше спілкування. Сергій Швець, Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини ЮА Крим. Нагадаємо, торік, 25 листопада, російські силовики в районі Каршинської протоки обстріляли і захопили українські катери «Бердянський», «Нікополь» та «Буксир» Яни Капо. У полон потрапили 24 моряки, їх звинувачують у незаконному перетині кордону. Усі бранці визнали себе військовополоненими. Продовжити ще на 2 місяці утримання під вартою для Едема Бекірова. Таке клопотання слідчого ФСБ розгляне завтра окупаційний київський райсуд Сімферополя. Про це новинам Криму розповів адвокат Бекірова Іслям Віліляєв. Підставою для продовження арешту в ФСБ назвали необхідність продовжити слідчі дії. У ФСБ також вважають, що Едем Бекіров в разі зміни запобіжного заходу може переховуватися від слідства. Какое будет решение суда, я не могу сказать. И хотелось бы, конечно, чтобы меня услышали и гособвинитель, который будет поддерживать ходатайство ФСБ, и сам суд услышал меня, и все-таки изменили меру пресечения моему подзащитному на домашний арест, чтобы Эдем Агабекиров имел возможность лечь на стационарное лечение и обследоваться и получить необходимую медпомощь. Жителя Новоолексіївки Херсонської області окупанти затримали торік у грудні під час перетину адмінкордону з окупованим Кримом. Його звинувачують у незаконному зберіганні та перевезенні зброї і вибухівки. У Бекірова ампутована нога, він хворіє на діабет, переніс операцію на серці та потребує постійного медичного догляду. Кримчанам пропонують здати зброю і боєприпаси за винагородом. Про це повідомляє прес-служба окупаційного міністерства внутрішніх справ Росії по Криму. Так, за вогнепальну зброю можна отримати 7 тисяч рублів, це близько 3 тисяч гривень. За мисливську – 7,5 тисяч та за спортивну – 5,5. За гладкоствольну – на 500 рублів менше, за зброю, що стріляє гумовими кулями – 4,5 тисячі. Найбільше заплатять за гранатомет – 10 тисяч рублів, а за вибухові предмети, такі як гранати або міни – по 3,5 тисячі за штуку. За грам вибухової речовини і патрони можна отримати від 30 до 50 рублів. Ярмарок, дитяча зона, танці та сувеніри на фестивалі в столичному парку імені Тараса Шевченка розповідали про східну культуру. Організував його Ісламський культурний центр. Детальніше розповість Іванна Шептицька. На Київ Іст Фест жителям та гостям столиці показували культуру Єгипту, Туреччини, Азербайджану та Палестини, а також знайомили із культурою кримсько-татарського народу. Свят
святе Рамазан. Це той, який Рамадан російською, так? Це одне і те саме, тому що я не впевнена. Ну, раз на рік він у них відбувається, якесь дуже важливе свято в їх релігії. І те, що вони, мабуть, мають який піст до Рамадану, здається, чи під час Рамадану. Я случайно проходила, услышала красиву музыку, красивых женщин в мусульманских нарядах. Было интересно все, культуру їхню, много интересных картин. Це кримсько-татарські керамічні вироби. Хотів поділитися своїм хорошим настроєнням, поділитися тим, що ми вміємо робити. Сьогодні праздник у нас, окончання поста і... В этом фестивале сегодня мы показываем свои достижения в национальных культурах и знакомим жителей с нашими традициями. Рамазан Байрам – це свято посту, свято, от коли Коран спустився до нашого пророка Мухаммад саллаллаху алейхі ва саллям. Він коли спустився, після цього, після малого часу прийшов Рамадан. Був приказ, що треба поститися, і пост він допомагає нам, щоб коли ти хворієш, або що діабет є, там різних справ. У рамках фестивалю показали мусульманський одяг для жінок. Я можу пропонувати дівчатам із минулих колекцій плаття на літо. Воно підходить як для беременних, так і для кормящих, так і для дівчини, яка, в принципі, навіть не замужем, і підростковий возраст. Девушки могут одеться, быть красивыми, при этом соблюдать все каноны ислама, быть в широком, в непрозрачном, в длинном. Головна мета цього фестивалю – це показати різнобарвність мусульманського світу, показати нашу відкритість, щирість, говорити мовою, яка зрозуміла кожній людині, це через культуру, через пісні, їжа, одежа, сувеніри. Івана Шептицька, Андрій Хрустальов, новини ЮА Крим. Це всі новини на цю годину. Далі дивіться програму «Тема дня Крим» з Георгієм Спасококоцьким. Георгію, про що говорити сьогодні? Генеральний секретар НАТО вже вкотре висловив підтримку Україні і заявив, що НАТО не буде визнавати анексію Криму. В Міжнародному суді ООН триває розгляд справи України проти Росії. Зокрема, Україна звинувачує Росію у фінансуванні тероризму та расовій дискримінації. Про це сьогодні ми будемо говорити з головою парламентського комітету закордонних справ Ганною Гопко. Отже, тема дня Крим уже за мить. У студії була Єлизавета Цареградська. О 20:40 не пропустіть новини кримсько-татарської з Євгенією Пекуновою. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на ЮА Крим у Фейсбук. Гарного вечора!